Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про відкриття виставки у Дніпрі, про історію давньоримської армії. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії куратор виставки, реконструктор давньоримського костюму, науковий співробітник Дніпровського національного історичного музею імені Дмитра Єворницького Владислав Дудко. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Владиславе, розкажіть, будь ласка, детальніше про цю виставку, як виникла ідея її створення, що в основі? Виставка присвячена саме еволюції розвитку давньоримської армії, тобто від виникнення Римської держави та до загибелі Західної Римської імперії, скажімо так. Чому Західної? Бо Східна Римська імперія продовжувала своє існування, яку ми всі знаємо під назвою Візантія. До речі, Візантія – це невірно, це Східна Римська імперія, скажімо так, і називали вони себе ромеями. Тобто у нас саме античний період, скажімо так, від заснування міста до якраз загибелі Західної імперії. Виставка саме розповідає якраз про озброєння, як змінювалася армія, бо, як ви розумієте, за тисячу років існування держави армія та військо не могли не змінюватися, бо з'являлися нові вороги, внаслідок яких римляни змушені були якось змінювати свою тактику та стратегію. Тому змінювалося озброєння, і, як ви розумієте, змінювалася і мода, скажімо так. Бо за тисячу років в одному і тому ж люди не могли ходити. Обладунки, зброя, певно. Так. Тобто одяг, наприклад, те, що було в першому столітті нашої ери, і те, що було в п'ятому столітті нашої ери, воно також концептуально відрізняється. Існує дуже багато стереотипів, скажімо, пов'язаних якраз з римською армією, яка нам відома, наприклад, з підручників чи, наприклад, з фільмів. Особливо з фільмів, от як ми побачили тих римлян в сегментних обладунках, от то все, от нічого іншого вони, скажімо такі, ну, нам не показують, ми не знаємо, так. Так. А більша частина людей, хто цим цілеспрямовано не займається, вони, звісно ж, цього не знають. Тому ми повинні, скажімо так, боротися з міфами, що існують не тільки серед простих обивателів, але також і навіть істориків. Ось так, дякуємо за таку передісторію. Пане Владиславе, які ж експонати, предмети будуть представлені на цій виставці, скільки їх, які вони? Так, переважно це реконструкції, скажімо так, різних періодів римської держави. Там буде республіка, проте переважно це буде доба принципату, скажімо так, тобто перші-треті століття нашої ери. Там ви можете побачити шоломи, побачити обладунки, скажімо так, не тільки логіку сегментату, але усі типи обладунків, що існували протягом існування Римської держави, скажімо так. Там буде одяг різних періодів, також будуть військові мініатюри. Ну і, звісно ж, предмети побуту, які легіонери використовували у повсякденному житті. Де їх всі брали, як їх збирали, як це організовували, щоб організувати це все в експозицію, в реконструкцію? Ну, цією темою я вже займаюся років так 15, ще до початку того, як поступив до університету, скажімо так. І поступово воно все збиралося, потім був ініціатором відкриття нашого відділення клубу «Векселяціо екзерцитус Моезія інфейор», тобто «Векселяція військ Нижньої Мьозії», це всеукраїнське об'єднання. І ми якраз з друзями, тобто вони та я, збирали різні елементи, скажімо так, римського озброєння, одягу, і, звісно ж, там переважно будуть мої елементи, скажімо так, спорядження, що я виробив, наприклад, сам або ж придбав за гроші. Та, звісно ж, мої одноклубники надали багато предметів також для того, щоб розширити експозицію і представити різні
елементи озброєння саме на цей період. Бо, наприклад, ось є трохи такий, знаєте, відмінок від сучасної армії, як, наприклад, ось знаєте, вважають, що ось один шолом такий виник, так, і він використовується протягом там 50 років там, і наприклад, є основним для всіх. Насправді ж існувало було так, що одночасно існувало декілька типів шоломів, бо існувало різні майстерні, де вони вироблялися, і одночасно могли носити одразу, навіть в одному підрозділі, різного типу шоломи, різного типу обладунки, тобто такої уніфікації, як зараз в сучасних арміях, не було. А як же ворог відрізняв, якщо це всі різні? У ворога так, у ворожій армії також так само було різні обладунки? Ну так, звісно ж, проте варто розуміти, що загальна концепція озброєння, вона була єдина майже. Так. Тобто, наприклад, шоломи, дизайн в них, скажімо так, різний, проте елементи військового спорядження усіх однакові. Наприклад, в кожного меч, в кожного щит, щити переважно однієї форми були у окремого підрозділу, наприклад, так. Також у кожного натільний обладунок, і відмінно від періоду могла з'являтися, наприклад, знаєте, захист на руках, ногах, потім зникати, потім знову з'являтися, ну, відповідно до зміни тактики, скажімо так, у бою. Пане Владиславе, ви сказали, що ці всі елементи, що представлені будуть на виставці, ви виробляли, придбали, з друзями збирали. Оце ми виробляли. Що і як ви виробляли, чим опиралися для вироблення тої чи іншого предмету? Ну, звісно ж, ми спиралися саме на історичні джерела. Бо без, ну, як історик, я історик за освітою, ми не можемо робити, знаєте, якесь фентезі. Навіть якщо ми бачимо якесь зображення, наприклад, античне, то ми повинні розуміти, що, скоріш за все, ну, може бути ситуація, коли художник, ну, щось прикрасив, цілеспрямовано трохи змінив, там, зробив відсилку там, до давньої Греції, наприклад. І якщо ми будемо робити ось повністю по зображенню, то воно може не точно. Так. А коли ми саме спираємося на декілька джерел різних, то ми можемо отримати більш таку суттєву, більше таку, знаєте, точне відтворення. Переважно ми намагаємося спиратися на археологічні знахідки, скажімо так, що датуються окремим періодом. Ну і стосовно ось того, що вироблялося, звісно ж, такі складні елементи, як шоломи, наприклад, ми змушені були придбати, скажімо так, а ось, наприклад, буде представлений лущатий обладунок, я повністю робив його сам, тобто з нуля, спираючись, спочатку працював з джерелами, про що я вам скажу, що працювати з джерелами – це, мабуть, складніше, аніж виробляти сам обладунок, скажімо так. Бо іноді часу на опрацювання всієї інформації так більше витрачається, так, ніж так, на створення цього шедевру. Шолом, так, це, припустимо, якісь певні мають бути розміри, об'єми голови, певні матеріали, так? Так, так. Тобто беруться відмінні розміри від наших шоломів, до речі? Ну, скажімо, приблизно такі ж самі. Іноді бувають, знаєте, розміри обладунків та одягу трохи можуть відрізнятися. Проте мені, скажімо так, пощастило так, що мені майже все по розміру. Ось так. Так. Я такий аутентичний, можна сказати. Наприклад, також я виробляв елементи наступального озброєння, наприклад, це піхви меча, кинжало, повністю робив щит римський, легіонерський, скажімо так, там складна система виробництва. До речі, буде продемонстровано також і фрагмент такий, як саме виглядав меч.
скажімо так, все це ви зможете побачити детально на виставці і, звісно ж, розвіяти свої міфи стосовно римської армії. Ось так, дякуємо. Заінтригували дуже. Чим же супроводжуватиметься ця виставка? Чи будуть якісь певні розповіді, історії про самі еволюції? І ви ще в анонсі вказували, що якісь ігри будуть з відвідувачами. Розкажіть про це, будь ласка. Так, звісно. Буде також присвячена частина, наприклад, повсякденному життю римських солдатів, скажімо так, часів принципату, так? І, звісно ж, ми пограємо у давню римську гру під назвою «Рота». Це щось таке середнє між хрестиками-ноликами і, знаєте, і шашками одночасно, скажімо так. Це така собі повсякденна цікава римська антична гра, в яку римляни, скажімо так, дуже полюбляли грати. Там якісь предмети саме римської епохи будуть, чи з чого складатиметься ця гра? На чому? На папері, ручки, чи як? Скажімо так, там будуть такі собі дошки, знаєте, щось середнє також між, можливо, більш схоже, до речі, буде сама дошка на китайські шашки, можливо, навіть, скажімо так, де будуть розташовані саме фігурки гри. Ось так. Зрозуміли. Чи дізнаються відвідувачі щось нове для себе, про що, можливо, не розповідають у школах, у навчальній літературі, от такого, те, що відмінне? Так, я в свій час, наприклад, також встиг попрацювати в школі вчителем. І скажу, що шкільна програма, вона доволі стисла, навіть університетська програма доволі стисла. І елементам озброєння та саме армії там присвячено дуже мало елементів. І, звісно ж, відповідно до програми, просто не можемо встигнути багато вчитель розповісти про це. Бо існує дуже багато інших, скажімо так, інформації, яку необхідно донести до учнів. А, звісно ж, скажімо, ми розповімо саме масштабно про розвиток армії, і багато людей дізнаються багато чого нового, чого вони, наприклад, не знають. Пане Владиславе, чи можна буде за допомогою цієї виставки провести якусь певну паралель між тією армією давньоримською і нашою, можливо, армією сучасною, чи, можливо, порівняти, чи відмінність якусь певну знайти? Так, наприклад, у оснащенні, у тактиці, наприклад, системи комплектування, бо також в різний принцип комплектування війська та армії були у давньому Римі. Тобто воно також все змінювалося. Наприклад, від загальної мобілізації до регулярної контрактної армії і від регулярної контрактної армії до контрактної армії з загальною мобілізацією, скажімо так. В цьому і схожість, можливо, так, наших армій. Ще в чому схожа та армія на нашу? Ну, скажімо, можливо, виконання команд, скажімо так, жорстка дисципліна. До речі, під дисципліною римляни спочатку розуміли не те, що ми зараз розуміємо дисципліною, бо в нас ми вважаємо, що дисципліна – це саме виконання наказів, а римляни, для римлян дисципліна – це перш за все навички. Тобто вивучка саме, військова вивучка, це і є дисципліна. А виконання наказів безпосередньо командирів, то це вже, знаєте, таке, це вже наслідок вивучки. Угу. Звісно, що військові команди, ну, скажімо так, молодший командний склад, тобто, до речі, дуже схожі, знаєте, військові команди, наприклад, ось зараз в нас, ну, якщо стройова підготовка, команди поділяються на підготовчу і виконавчу. Тобто, знаєте, наприклад, там, направо
повернись, наприклад. Так? Так само було і у римлян. Якщо ми почитаємо, наприклад, військові трактати, команда також поділяється на дві частини. Тобто, наприклад, «Ацкутум кліна». Тобто також це як зараз і відбувається у наших армій. Не знаю, можливо, ті, хто створював сучасні збройні сили, можливо, вони читали стратегікон Мавики, скажімо так, і вдохновлялись. Но факт в тому, що це саме, ну, знаєте, як скажімо так, те, що було практично у там 2000 років тому, іноді може бути практично і у наш час. Так, і зберігається до сьогоднішніх днів. Дякую вам. Пане Владиславе, на яку аудиторію загалом націлена ця виставка? Це більш молодші школярі чи більш старше покоління? Ну, перш за все, я, скажімо так, ставив перед собою мету, знаєте, для учнів 6 класів, де проходить саме історія античності, скажімо так. Щоб вони могли, наприклад, закріпити вивчений матеріал і, звісно ж, розширити вивчений матеріал. Бо як я казав, так дуже мало часу приділяють у шкільній програмі і навіть університетській програмі для вивчення саме військової організації цієї доби. Також ми проведемо деякі, скажімо так, паралелі із військовими системами інших держав того періоду, наприклад, еліністичних держав, тобто чим вони відрізнялися і як римлянам вдалося, скажімо так, їх здолати, скажімо. Так. Коли ж стартує виставка, як на неї можуть потрапити відвідувачі? Виставка стартує цієї п'ятниці у 15:00. Сьогодні вже можна на неї потрапити, так? Так. Як ми знаємо, вхід безкоштовний саме сьогодні. Так, сьогодні саме під час відкриття вхід буде безкоштовний саме сьогодні. Так, ваші побажання наостанок відвідувачам, ті, хто завітають на вашу виставку? Ну, я вважаю, що я хочу побажати їм, звісно ж, мирного неба над головою, що зараз актуально. І, звісно ж, дізнатися для себе чогось нового та розширити свій кругозор. Дякуємо вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про відкриття виставки у Дніпрі про історію давньоримської армії. В гостях нашої студії був куратор виставки, реконструктор давньоримського костюму, науковий співробітник Дніпровського національного історичного музею Дмитра Яворницького Владислав Дудко. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!